Жителька села Анастасія Ситниченко розповіла кореспондентам Суспільного, що побачила і зафіксувала на відео наслідки проїзду трактору з дисковою бороною по старих похованнях 6 березня 2023 року. Чи рядом дорога, він міг проїхати по дорозі. Ну, він все одно проїхав по кладовищу. Тут все кладбище було в нас загорожено. Оце тут кругом стояли камні, це ще... Мабуть, мене ще на світі не було, як вони тут все було загорожене. Ось батьки мої тут жили. Я тут, а тут баба жила. Валентина Коржова каже, що живе у селі Гребенки 37 років. Переповідає історію, яку чула від місцевих. На початку 18 століття на території села Гребенки жили деякий час військовополонені шведи, а також українські козаки. Саме вони на могилах своїх товаришів ставили кам'яні хрести. Жінка говорить, що разом із односельцями намагалися прибирати навколо цих могил. Убирали тут останній раз, мабуть, перед війною, коли могильні холмики зрівнялися зі стежками, вже не можна було зрозуміти, де могила, де стежка, туди-сюди перестали ходити. Після проїзду трактору 6 березня викликали поліцію. Досудове провадження внесене до єдиного реєстру 9 березня. Фермер, чиє ім'я фігурує у заяві до поліції, живе у сусідньому селі Дільниче. Кореспонденти Суспільного знайшли його подвір'я, але спілкуватися на камеру він відмовився. Ми цього фермера запросили на сесію. Він виступив і дав пояснення, що їдучи із польових робіт, в нього відмовила гідравлічна система. Для того, щоб не їхати по дорозі, він проїхав, ну так би мовити, цією, ну це не толока, але по місцю поховання. І пошкоджив ці хрести, він їх не бачив, тому що вони були в траві. Ну це його пояснення. Фермера, каже Олександр Поляков, зобов'язали відновити пошкоджені хрести. Ось як було виконане це зобов'язання. Про результати розслідування інциденту кореспондентам Суспільного розповіла речниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Вікторія Хіль. Вона говорить, що кримінальне провадження було відкрите за фактом наруги над могилою. Поліцейські встановили, що йдеться про старе покинуте кладовище, за яким ніхто не доглядає. Тракторист заїхав на цю територію через технічну несправність. Про наявність могил не знав та хрестів не бачив. По матеріалам кримінального провадження було прийнято рішення у порядку пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України про закриття кримінального провадження через відсутність складу злочину. Депутатка Новоодеської міськради Ірина Пономарьова каже, що про інцидент дізналася 7 березня. Підтримала звернення місцевих жителів щодо збереження могил. Але наші сподівання стали марними після того, як на засідання виконкому було винесене питання про ліквідацію даного кладовища. Не кладовища, а старих поховань. Ну, чесно кажучи, це для нас було шоком. До речі, хочу зауважити, що всі рішення повинні публікуватися на сайтах, ну, як публічна інформація на сайтах, за 10-12 днів до їх прийняття. Але навіть тут була допущена, ну, як на нас, то груба помилка, тому що дане рішення було опубліковано для ознайомлення громади 8 червня. Виконком проходить 8 серпня. Виконком проходить 10 серпня. Більше 4 місяців не було ніякої інформації про те, що робиться ні по справі з поліції, ні від Полякова. А 10 серпня я прочитала у Фейсбуці про те, що 10 серпня було засідання членів виконкому Новодеської міської ради, які прийняли проєкт рішення про ліквідацію цього кладовища і про переніс 3 хрестів на нині діючі. Тому 13 серпня я з жіночками прийшли сюди, і ми порахували, і вияснилося, що тут не 3 хреста, а 14 кам'яних і один залізний. Жителька села Гребенки Анастасія Ситниченко говорить, що навесні хрестів було більше. Було 27 хрестів тут, рахували, а потім почали пропадати кудись хрести.
Жодного звернення щодо надання цієї ділянки для ведення сільськогосподарських робіт до міської ради не надходило, говорить новоодеський міський голова. Каже, що враховуючи нову інформацію про поховання тут козаків і шведів, що воно може мати історичну цінність, жодних дій з даною ділянкою до вивчення усіх обставин здійснено не буде. Ми звернулися до обласного управління культури, національностей та релігій з приводу того, чи вважається, чи занесено до реєстрів пам'ятки місцевого значення, обласного значення, будь-якого рівня дані поховання. На що ми отримали відповідь, що дані поховання не відносяться до культурної спадщини. І як варіант вирішення проблеми, каже міський голова, планували віднести дану ділянку до земель загального користування і облаштувати тут зелені насадження, а три хрести перенести на територію огородженого кладовища, розташованого поруч. Олександр Поляков говорить про те, що хрестів більше, ніж було пошкоджено, дізнався лише після звернення від Валентини Коржової, після засідання виконкому. Науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Олександр Смирнов говорить, що ці поховання заслуговують на збереження, а хрести потрібно досліджувати. Каже, що кам'яний хрест на могилі у 18 столітті могли собі дозволити лише заможні люди. Там є хрести трьох чи чотирьох типів, різних типів, які використовувались населенням, не обов'язково козацьким населенням. Да, першими переселенцями, які можуть носити і католицький характер, так звані мальтійські хрести, і там є фрагменти хрестів візантійського типу, тобто там хрести з зображенням орла. За словами науковця, таких поховань із козацькими хрестами на території Миколаївщини багато, але періодично з'являються досі невідомі, як у селі Гребеники. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.